Бустерна і додаткова або третя доза вакцини проти COVID-19. Міністерство охорони здоров'я схвалило позицію Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики щодо ревакцинації населення проти вірусу. Тому незалежно від того, яке щеплення людина отримала під час первинної вакцинації, задля підтримки імунітету та кращого захисту від вірусу громадяни можуть зробити третє щеплення. Тож, що це за вакцини, кому і яка призначена та хто у Чернівцях уже отримав третю дозу. Розповідаємо далі. Бустерну дозу вводять, щоб посилити ефективність вакцини, а додаткову, щоб убезпечити імунітет людей, який після двох попередніх доз не сформувався. Про це розповідає завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Юрій Падурару. Враховуючи те, що хворіють і щеплені люди, то Міністерство охорони здоров'я прийняло рішення проводити повторну додаткову дозу і бустерну дозу. Додаткова доза призначена для осіб, у яких є проблеми з імунітетом. До прикладу, особам з ВІЛ-інфекцією, з онкохворобами, люди і хворі, які отримують лікування, яке знижує імунітет. І для створення захисту була запроваджена додаткова доза. Додаткова доза вводиться через 28 днів після основного курсу вакцинації проти COVID-19 та виконує функцію підсилення імунітету. Важливо зазначити, що вона не впливає на термін дії COVID-сертифікату. Бустерна доза проводиться особам з професійних груп ризику. Це медичним працівникам рекомендована. Рекомендована працівникам, які є дотичних до тих, хто хворіє. Так, або з закладів соціального захисту, які працюють в інтернатах. Отримати бустерну дозу можливо не скоріше, ніж через 6 місяців і здати другого щеплення від COVID-19. Ця ж доза посилює ефективність двох попередніх вакцин та продовжує дію COVID-сертифікату. В Чернівецькій області додатковою дозою щеплено 71 особа, а бустерною дозою щеплено 82 людини. В порівнянні з загальною кількістю людей, які щепилися, це невелика кількість людей, які отримали оці додаткові бустерні дози. Але оскільки процес підсилення і створення додаткового імунітету тільки почався, щодня наші пункти щеплення проводять ці додаткові і бустерні дози. Одним із перших, хто отримав бустерну дозу, був і директор департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА Олег Чорний. Я і декілька моїх колег з департаменту охорони здоров'я вирішили провакцинуватися третьою дозою. Ми пішли в центр вакцинації на Юністі Буковини, зареєструвалися і вакцинувалися. Всі перенесли задовільно, ніяких проблем навіть не було. Додає, що провели нараду із керівниками закладів охорони здоров'я щодо організації проведення третього щеплення в Чернівецькій області. Отже, соціальні працівники і медики, які живуть по районах, вони комунікують безпосередньо з керівником ПМСД районним, складають списки, і бригада виїжджає в то чи інше місце і вакцинує, або вони приходять на центр, пункт щеплення при ПМСД. Що стосується міста, то міські медики комунікують безпосередньо з міськими поліклініками, і так же само соціальні працівники міста комунікують з міськими поліклініками. Варто зазначити, що в Україні також дозволили вакцинацію бустерною дозою людям віком старше 60 років, незалежно від того, якими двома попередніми вакцинами вони щепилися. Кожен сімейний лікар зв'язується безпосередньо зі своїм декларантом у віці 60+ і пропонує вакцинацію третьою дозою при умові, якщо друга доза була зроблена не пізніше, ніж 6 місяців тому назад. Нагадаємо, що отримати щеплення можна у 10 центрах вакцинації на території Чернівецької області та у 141 пункті щеплень. Даяна Грубер, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.